Франсуа БЛЕ ГАРГАНТЮА і ПАНТАГРЮЕЛЬ, Від автора Читачу, Друже. ТИ за книгу сів. То упередження забудь своє. Нехай вона тебе не вкине в гнів, нема в ній злоби, тільки радість є. Хай досконалості їй не стає, Та посмішить тебе чужого втіхам. Як ти сумуєш, як спізнався з лихом. За інший я предмет не в силі взятись. Мелієш писати не з плачем, зі сміхом, адже так звично для людей сміятись. Любий мій читачу. Платон, вихваляючи у своїй учці Сократа, філософа над усіма філософами, порівняв його з селенами». Селенами за давніх часів називалися скриньки, схожі на ті, які тепер є в наших аптекарів. На тих скриньках були зображені різні химерні фігурки рогаті зайці, загнуздані гуси, засідлені качки, крилаті цапи. І були ті фігурки такі кумедні, що кожен, глянувши на них, усміхався, а той заходився реготом. Кажуть, що так само колись сміялися всі, хто дивився на Селена. Та ось що цікаво. В скриньках селенах зберігалися рідкісні й дорогоцінні зілля та ліки, амбра, мекський бальзам, цибет, мускус, порошки з коштовних самоцвітів. Отож і Сократ з вигляду був дуже непоказний. Ні ніс бульбою. Очі глибоко під лобом, губи товсті і вивернуті, вдягався бідно. На вдачу був простакувати навіть більше, багато хто вважав його справжнісіньким телепним. Він не мав ні служби, не був до неї зугарний, ні родини. Жодна з дівчат його не вподобала. Любив він просте товариство, гульню, любив посміятися, поглузувати з людей. Проте за всім цим ховалася дивовижна мудрість, незвичайно гострий, і жвавий розум, невимовна доброчесність, несхитна мужність, твердість духу і горда зневага до всього того, чим клопочуться, переймаються, задля чого трудяться, мандрують світами і воюють люди. Коли ти розгорнеш цю книжку, мій читачу, її назва Імена героїв. Видадуться тобі вельми забавними і кумедними. Коли ти її погортаєш, то сприймеш пригоди і вчинки героїв за веселі небелиці. Однак, коли ти прочитаєш книжку від першої до останньої сторінки, то побачиш зілля, яке вона в собі містить, ні, трохи не схоже на те, яке обіцяла назва. Ти зрозумієш, речі, що про них я розповідаю, зовсім не такі безглузді і ні нісенітні, як може здатися на перший погляд. Прошу тебе, мій читачу, не думай, що я написав цю книжку так собі, знічев'я. Тільки тоді тобі відкриється справжній її зміст та дух, і ти збагнеш, що я кажу про серйозні речі, які стосуються нашого життя, політики. І релігії. Запевняю мій читачу, що ти, прочитавши книжку, і помудрішаєш, і посміливішаєш. То хіба не варта справа заходу? Тільки дозволь ще раз тобі нагадати правду часом кажуть жартома. Пориватиме тебе на сміх, смійся собі на здоров'я. Магістер Алько Фрібас Назія. Повість про дивовижне життя та подвиги великого ГАРГАНТюа Пантагрюелевого батька. Розділ перший ПРО ТЕ як народився Гаргантюа. Давно колись, ще за непам'ятних часів, був собі велетень на імення Грангузьє. Вдався він добрий, лагідний, веселий і дуже любив. Поїсти. Його погреби й комори завжди були повні шинки ковбас, солонини з гірчицею копчених язиків, паштетів та кав'яру. Бога дав ґранкузіє запас біди не чинить. Тішовши зрілих літ, ґранкузіє оженився, взяв гаргамеллу, теж велетку, дівчину міцну, здоров'ям і гарну себе. Через рік Гаргамелла народила сина. На радощах гран Гусія справив бенкет та такий бучний, яких іще ніколи не бувало в усьому його краї. Для гостей забили й засмажили 376 тисяч 14 угодованих биків. На бенкет Грангузьє запросив всіх своїх родичів, друзів, приятелів та сусідів з довколишніх міст і містечок сеї, Сіне, Ларош Клермо, Кудремон-Пасіє, Пасьє, Веда та Вогодрі. Ох, і чудовий же був бенкет. Всі їли пили донесхочу, ум'яли всю смаженину. Стеребили мало не тисячу бочок солоних тельбухів. Сам тільки Грангузьє З'їв їх шістнадцять бочок, два цебра і шість горщиків. Здавалося, в нього ось ось лусне черево, аж ні, обійшлося. Начастувавшися, ґрангозіє та гості заспівали веселих пісень, завели ігрища, танки на буйній зеленій траві, приграючи собі на волинках та флажолетах. Раптом пролунав крик Пити, питий, пити. пити! Крик був такий гучний, що покотився луною високо, вгору і далеко далеко навсебіч. То подав голос синок, ґранкузіє що тільки но з'явився на світ. «Ке Грантюа!» – вражено вигукнув Грангузьє. Ну, й горлян, кажу, тебе, синашу. Дивовижна горлянка нічого не скажеш, а вже ж!» – підхопили гості. То й назовіть хлопчика Гаргантюа, за першими вашими словами, звернутими до нього. Це ім'я і Ґрангузьє, і Гаргамеллі припало до вподоби. Малого Гаргантюа втихомирили, заколисали, а тоді понесли до церкви і охрестили за добрим християнським звичаєм. Аби ви тільки знали, як їв Гаргантюа. У всьому крайне знайшлось годувальниці молока, якої вистачило б хлоп'яті. Отож довелося пригнати до замку 17 тисят корів. Коли Гаргантюа минав другий рочок, Грангузіє звелів змаструвати йому гарного возика. У возика запрягли волів, хлопчик їздив по околиці, і всі, хто тільки траплявся на зустріч, милувалися Гаргантюа – Ну таке гоже було в нього личко. А під боріддію аж шістнадцять. Плакав, пхинькав і виридував Гаргантюа дуже рідко. Затеїв дуже часто, мало не що хвилини. Грангузіє справив синові чудовий одіж білого і блакитного кольорів. Всі в його родині з діда, прадіда вбиралися в білу і блакитну одіж. Хочете знати, скільки краму пішло на цю одіж? Я перегорнув багатько старожитніх книжок і в одній про це вичитав, тож відповім вам як найточніше. На сорочку, гаргантюа, пішло 900 ліктів найкращого французького полотна і ще 200 на квадратні ластовиці під пахвами. Куртку пошили з 813 ліктів білого шовку. Штани з тисячі ста п'яти ліктів білого сукна. Холоші штанів скидалися на колони, а ззаду було пороблено самушки і зубці. На підошви ледве вистачило шкур, що їх злупили з тисячі корів. Носи в черевиків за тогочасною модою були гострі. На камзол витратили 1800 ліктів синього оксамиту, вигаптуваного по краях золотим листям винограду, на пояс 300 з гаком ліктів шовкової саржі білої й блакитної. Гаман хлопчикові. Пошили й шкури слона, а плащ із дев'яти дев'яти злишком ліктів густо блакитного оксамиту, на якому було навскоси виткано золотих чоловічків. Ох і очей не відведеш от такого плаща. На капелюх Гаргантюа, пішло триста два лікті Оксамиту. І був він великий, крислатий, круглий, ну достоту такий, як хлопчикова голова. На капелюхові красувався плюмаж із блакитного пеліканячого пера. Перо вельми зграбно звисало ґарганцюга над правим вухом. Рукавички йому пошили і шкіри злубленої шістнадцяти вовкулаків. Пригарні були рукавички. Першорядним майстром зроблені. На шеї Гаргантюа носив золотий ланцюг, який важив двадцять п'ять тисяч шістдесят три золоті марки. Він був оздоблений велетами, драконами із зеленої яшми. Пальці Гаргантюа були внизані перснями, на вказівному пальці лівої руки карбунку завбільшкістре усяче яйце в оправі щирого золота. На безіменному пальці каблучка із золота сталі срібла та міді. І сталь в цій каблуці не псувала золото, а срібло не тьмянило міді. На безіменному пальці правої руки носив він перстень спіраль із блякло червоним рубіном, зеленим смарагдом та діамантом, якому й ціни не складеш. Я вже сказав, що одіж Гаргантюа була двох кольорів білого і блакитного. Цим Грангузіє хотів засвідчити, що народження сина для нього небесна радість, адже білий колір означає радість, утіху, насолоду щастя, а блакитний це символ чогось високого, божественного, небесного. Ви, прочитавши це, певно ж, будете кпити з мене, старого лукавця. Чому це, мовляв, біли і блакитні кольори означають небесну радість? Ну, то й смійтеся, коли вам смішно, смійтеся на здоров'я. Все, про що я тут оповідаю, бувальщина, а не брехня, раками присягаюся. Чи знаєте ви, що за сивої давнини чорний колір знаменував горе і журбу? Адже всі народи геть усіх країн, за винятком хіба що сіракустів та деяких аж надто велемудрих архів'ян споконвіку вдягали чорну одяж на знак смутку, журби чи туги, бо чорний колір це колір жалобний. Це могло стати всесвітнім звичаєм тільки тому, що підтвердження і пояснення йому давала сама природа, спостерігаючи явищами природи. Всі люди на всій землі дійшли думки, що білий колір це знак задоволення, насолоди, блаженства, отже, радості та щастя. Греки позначали свої щасливі дні білими камінцями, сумні дні позначали чорними. Коли якийсь римський полководець повертався з воєнного походу з витяжцем тріумфатором, його колісницю везли білі коні. Тож білий колір означає радість. Ну, хто тепер скаже бодай слово проти? Що ж до блакитного? Погляньте на небо. Хіба воно не блакитне, то й виходить, що блакитний колір це небесний колір, а поєднання білого і блакитного небесна радість. Хіба ніч не похмура, не зловісна і не сумна, а вона ж темна, точніше, чорна. І хіба вся природа не тішиться з того, що на зміну ночі приходить ясний день? А нема ж нічого світлішого за нього. Від трьох до п'яти років гаргантюа годували і плекали так. Щодня качався в багнюці, щодня замазував ніс, вимурзував обличчя, стоптував черевики, ловив мух, ганявся за метеликами. Хлюпався в усіх калюжах, пив із черевика і любив чухати собі живіт козубенькою, гострив зуби об колоду, мив руки юшкою, волосся розчісував склянкою, часто густо сідав проміж двох стільців, попадав собі пальцем в око, гнузда осла із хвоста, носив воду на млин, а дрова до лісу, хапав кочергу за гарячий кінець. Плакав з голоду над мискою каші, рахував курчат, поки ті ще не вилупилися, ганявся за двома зайцями, від дощу ховався в воду, масло різав ниткою, ловив у небі журавлів, масло хотів а колотити не любив, усе починав не з того кінця, опікшись на молоці, студив воду, лоскатав себе під пахвами, вранці сміявся, ввечері плакав, у будень дзвонив у великий дзвін, переливав із пустого порожнє ліз, не питаючи броду у воду, стрибав вище голови, в бочку дьогтю підливав ложку меду, дурня йз себе клеїв, а інших у дурні пошивав, за що купував, за те й продавав, і ще багато чого робив. Усього ж не злічити. Однолітки ґарґантюа полюбляли бавитись із млинками. Отож і йому зманстрували гарний млинок із крил вітряка. Потім, щоб хлопчик навчився добре їздити верхи, йому злагодили чудового дерев'яного коня. Гаргантюа їздив на ньому ступою клусом чувалом, привчив його гарцювати, круто завертати, танцювати, хвицати, бігати по ослячому та по-верблюдячому. В Вряди годи він міняв коневі масть бував кінь і гнідим, і вороним. І білим, і в яблуках, таким, яким хотів його бачити Гаргантюа. Хлопець не міг ним натішитись. Згодом Гаргантюа сам витисав собі з здоровецької товстої колоди мисливського коня, з порожнього барила змайстрував коня для прогулянок, з берестяного стовбура мула під попоною. І ще було в нього? Дванадцять підставних коней та сім поштових. Всіх їх він укладав із собою спати. Якось до його батька. Він, ми вже це знаємо, був дуже гостинний. Наїхало багато гостей і всі з пишним почтом. Ледве вмістилися вони в замку, а вже в стайні не було де й маковому зернятку впасти. Отож для коней дворецького і конюшого, одного вельможного гостя, не знайшлося місця. І вони спитали в малого Гаргантюа, чи нема ще якоїсь стані. Гаргантюа повів їх великими сходами, спершу до парадної зали, потім іще до однієї зали, а тоді через кружганок до вежі. Коли вони знову стали підніматися сходами, конюший мовив до дворецького хлопчись, конас, либонь, дурить, адже. Стайнь на горі не буває? Та хто його зна, відказав дворецький. Може, з того боку вежі теж є сходи, і ми зійдемо ними вниз? Ану ж, я спитаюся в хлопця. «Е, куди ти нас ведеш? звернувся він до Гаргантюа. До стайні, відповів той. Там стоять мої бойові коні. Це вже близенько, кілька приступок і прийдемо. «І Гаргантюа? Привів їх до своєї кімнати, де були дерев'яні коні. Ось вам і стайня, мовив він. Оце мій іспанський кінь, це угорський а це іноходець!» Далі Гаргантюа підкотив до гостей здоровенну колоду, всміхнувся, гречно вклонився і сказав. А цього мисливського коня я дарую вам. Добрий коник, терплячий, сумирний, не пошкодуєте. От такої! вигукнули в один голос дворецький та конюший. Чого ж ти, малий шибенику, дурніве з нас робив? А хіба я котрогось із вас робив? Дворецький та конюший. Стояли, мов кілки, проковтнули. Та, оговтавшись, вони засміялись і самих себе взяли на глузи. Ну, якщо нас сьогодні ще хтось надумає ушукати, марний буде клопіт, трохи згодом сказав дворецький. Бо нас уже знаменито шукали і хто? Отакий От хлопчисько. Ой, голубе, голубе, меткий ти на розум. Та й на мову, ні в року, гостренький, будуть з тебе люди. Пересміявшися, вони пішли у долішню залу, де вечеряв почет вельможних гостей. Там розповіли про свою кумедну пригоду і дуже всіх. Зв...